8 до 10 ранку у всіх супермаркетах Чернігова буде зелене світло для людей похилого віку. Місто хоче розвести у часі відвідування магазинів пенсіонерами та більш молодими мешканцями Чернігова і таким чином попередити можливість їх зараження коронавірусом. Керівники торгових центрів та мереж погодилися реалізувати цю пропозицію Чернігівського міського голови. Є в когось застереження або небажання, або там, ну, скажімо, або ми домовляємося і робимо всі, або тоді не домовляємося і не робимо. Домовилась, так? Тож людям поважного віку, які всупереч забороні виходити за межі власної квартири, все ж таки захочуть сходити до супермаркету, рекомендується робити з 8 до 10 ранку. При цьому у торгівельних мережах мають попередити інших відвідувачів про те, що в цей час тут обслуговуватимуть саме найбільш вразливу категорію населення міста. Крім цього, на зустрічі обговорили питання дотримання норм торгівлі, прописаних урядовою постановою. Напередодні окремі заклади на рахунок цього інспектували співробітники муніципальної варти Чернігова. На прикасових зони люди не дотримуються 1,5 метра і стоять вплиз друг до друга, що забезпечують всюжне розповсюдження можливість коронавірусу. Відсутність персоналу захисту на очах. Ви всі знаєте, що крім масок повинні бути і захисні окуляри на очах персоналу, який обслуговується. На всіх були перевірені, дезінфікуючі засоби є. Седам Маркет, вулиця Захисників 19 немає, Союз Вокасовського 35 немає. У теперішній час знайти миттєво засоби, в принципі, ну, це досить складно. Відповідно, після отримання постанови, яка була опублікована Кабінетом міністрів України, наша мережа здійснила виготовлення і закупівлю, тобто, цих масок. І я можу коментувати, що сьогодні в місті Чернігові працівники до кінця робочого дня будуть забезпечені цими захисними масками. У великих супермаркетах Чернігова намагаються захистити своїх працівників від контакту з можливими потенційно хворими на COVID-19 покупцями, запевняють їх керівники. Кожні 2-3 години тут мають проводити санітарну дезінфекцію. У касирів та продавців мають бути особисті предмети захисту – маски, скляні захисні екрани чи окуляри, засоби дезінфекції. В магазини ходять, ну, скажімо, 100% населення, тобто без магазину точно ніхто не проживе. І магазин – це, ну, осередок і зріз, показник нашої культури. Як ми організуємо роботу магазинів, так ми задамо тон і всьому суспільству нашому, от весь Чернігів буде орієнтуватися на той порядок. Вхід до магазину без маски заборонений. У разі її відсутності охорона має викликати поліцію та не допускати порушника вимог карантину до магазину. При цьому покупці мають дотримуватися безпечної відстані один від одного у 1,5 метри.